Що ж, всі, хто зараз з нами, всі, хто дивляться наші стріми, нагадую, що ми знаходимося на першій міжнародній конференції «Вітроподневій». І зараз маємо змогу спілкуватися із Марією Барабаш. Ви є президентом компанії «A7 Group» і заодно організатор цього форуму. Пане Марію, розкажіть, будь ласка, як саме ваша компанія долучилася до цього форуму і чим ви змогли посприяти? Ну, у нас є інвестиційна компанія, і ми організатори найбільших енергетичних форумів в Україні. Ми проводимо ці форуми вже багато років і дуже привітали таку ідею провести перший форум, якраз пов'язаний з енергією водню та вітру. Бо це майбутнє. Всі говорять, що це якраз майбутнє енергетики України і взагалі енергетики світу, бо минулого року в рамках World Economic Forum, світового економічного форуму, була створена перша в світі рада з питань водневої енергетики. І це дуже сприяє розвитку якраз і такого напрямку в Україні. І саме тому і була ідея провести цю конференцію. Ми дуже давно співпрацюємо з асоціацією вітрової енергетики України. Ми тільки що із паном Олександром Рябкіним, ми тільки місяць тому повернулися з Америки, з нашої конференції інвестиційних в Нью-Йорку та Майамі, де ми презентували якраз потенціал водневої та вітрової енергетики України для американських інвесторів. Це вже була наша 14-та конференція за кордоном, тому ми всіляко підтримуємо такі ініціативи. Чи вдалося там переконати, залучити до вкладення інвестицій саме в український розвиток української альтернативної енергетики у Штатах? Чи знайшлися інвестори? Так, і ми навіть підписали такий меморандум про співпрацю з інвестиційною радою Нью-Йорку та Нью-Арку, тобто це так звана організація CTIP, які зголосилися відкрити філіал в Україні їх інвестиційної організації. І, наприклад, в нас є плани провести такий самий форум у Китаї. Вже чи цього, чи наступного року ми вже знайшли дуже потужних партнерів, щоб це зробити. Бо сьогодні на форумі дуже багато представників з Китаю, з Азії. Ми сюди запросили, наприклад, там наших партнерів, виробників вітротурбин, вітрообладнання. Тому це дуже, дуже цікаво. Оскільки ви присутні на всіх цих форумах, можете зокрема виокремити, що особливого саме в цьому форумі, хто, можливо, із відомих саме в цій сфері діячів завітали міжнародних партнерів, чи вдалося з ними поспілкувати, що вони кажуть, чи є перспективи в Україні розвитку, що нам потрібно для того, щоб впровадити? Перше, це перший такий форум по водороду, по водню, тобто наскільки нам відомо, що у Чехії проводяться такі форуми вже багато років, але, як сьогодні сказала представник нашого там європейського друга організації, що це найбільший форум з питань водневої енергетики у Східній Європі. Це було сьогодні сказано зі сцени. І ми дуже вітаємо це. І також, друге, дуже багато іноземних компаній, які приїхали тільки на один день. Як ми знаємо, вчора були переговори з такою компанією Power China. Тобто це одна з найбільших китайських компаній. Вони приїхали якраз сьогодні є на форумі, тому ми дуже вітаємо. І багато інших компаній. Тому це такий перший початок і дуже-дуже вдалий. Бачимо, яка цікавість, як багато людей приїхало. А що вони кажуть? Вони готові ділитися досвідом впровадження цих технологій? Чи вони готові долучитися інвестиційно до цього проєкту в Україні? Перше, вони хочуть фінансувати це, але завдяки їх досвіду. Наприклад, були зустрічі цього тижня з представниками, які приїжджали на форум, з Міжнародною фінансовою корпорацією, з Світовим банком, які з ЄБРР, які готові фінансувати такі проекти, але якщо буде надійний партнер, надійний EPC-контрактор, тобто та компанія,
якісні так звані ready-to-build проекти, тобто ці проекти, які вже готові впроваджуватися от сьогодні. На жаль, таких проєктів не так багато. І нам потрібно більше таких проєктів. І завдяки діяльності асоціації, завдяки нашому профільному комітету, Кабінету міністрів, таких проєктів стає все більше. Але нам ще потрібно більше, бо, наприклад, ну, потенціал у нас величезний. А є вже якесь напрацювання, якийсь такий, от, не знаю, перший ключовий стендап розвідку саме розбудові водневої електростанції? Чи є, ми маємо вже показати інвесторам, от ми маємо проєкт, треба скільки то коштів буде виробляти, стільки то енергії? На жаль, такого ще немає. Тобто це тільки на світовому рівні, тільки минулого року було погоджено. Воднева асоціація, енергетична асоціація, воднева рада була створена лише цього року в Україні. І вона є таким прикладом для інших країн, і Східної Європи, і взагалі, і Азії, для створення підґрунтя для такої взаємодії. Бо ми, Україна, є тут таким першопроходцем у цій тематики. Тому сподіваємося, після цього форуму вже будуть такі проекти. І вже наступного року ми покажемо на форумі якраз ці здобутки, вже конкретні проекти з будування проєктів з водневої енергетики. І ми вирішили робити цей форум щорічним, тому обов'язково будемо готуватися і вже показувати конкретні кейси, конкретні компанії, які вже збудували і розробили такі проєкти. Я вам дуже вдячна за розгорнуте інтерв'ю. Дякую вам дуже. Дякую.